там вірують, потім всякі цирки там устраивают. Нема питань, хоч слухайте, але не знімайте. Ви не можете заборонити мені знімати? Я не хочу, я чоловік. Я не хочу, щоб ви мене знімали. Але ви знімайте свою матір, зранку до вечора. Ви не можете знімати. Знімайте суд, знімайте виступи, записуйте виступи. Якщо особа заперечує, будьте, повага до гідності особи має бути. Але він депутат. То що я? Йдіть на сесію, знімайте. Йдіть на сесію, знімайте. Судове засідання. Я ще раз кажу, я не забороняю вам, як людина, сидіти. Але не знімайте мене і нічого не робіть. І собі сидіть, тихенько слухайте. Добре, я маю розгляд справи про адмінправопорушення, вчинене Морозом Русланом Андрійовичем за частиною 1 за 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так як ви і адвокат являєтесь близькими особами, то це буде для підставою для скасування рішення. Чому? Тому що це вже йде про корупцію. Раз мене притягують до відповідальності, що я і моя теща – це близькі особи, і це є корупція, то тоді суддя і адвокат, вони так само йдуть як корупція. Тому, щоб не було в дальнішому корупції або корупційних діл, я прошу, Ваша честь, задовільнити моє клопотання і перенести дане слухання або в інший суд, або в іншому судді. Ви боїтеся, що мене будуть обвинувачити в корупції в тому разі, якщо я прийму рішення в вашу користь чи не в вашу користь? Маленьку, Ваша честь, я боюся, що якщо це не зв'язок, то тоді чого в мене зв'язок? Це перше. І будь-яке рішення, яке ви будете приймати, воно все одно буде нашою громадськістю, тому що там одні порядочні люди, і ці порядочні люди будуть мене обвиняти, і вас, і моєго адвоката, якого я наняв по даному справі, будуть обвиняти в тому, що ми тут всі разом пов'язані. Ну, а ви не могли б вирішити це питання іншим шляхом? Відмовитись від захисту ваших інтересів адвокатом Лотосом? Міг би відмовитись, але інші адвокати дуже дорогі. Слухавши думки всіх учасників судового розгляду даної адміністративної справи, виходячи з положень закону про судоустрій статус суду, виходячи з положень з Кодексу суддівської етики, з положень закону про запобігання і корупції, та неможливості на даний час визначити іншого судді, суддю Володимир-Волинського міського суду для розгляду даної справи. Справа направляється в апеляційний суд Волинської області для направлення, для подальшої розгляду в суд, який визначить апеляційний суд Волинської області.